Залізничники відновили пошкоджену інфраструктуру на дільниці між Миколаєвом та Херсоном. Рух поїздів уже поновили, він за графіком, повідомляють у компанії. Напередодні окупанти обстріляли колії, і пасажирам, які прямували до Херсона, довелося зупинятися у Миколаєві. Вже звідти людей до місця призначення везли автобусами. Сьогодні після обіду ворог вдарив по Херсонщині з артилерії. У Білозерській громаді поранення отримала жінка. Її ушпиталили, двоє загиблих напередодні. Окупанти обстріляли Херсон та ще 25 громад. Поцілили в стільникову вежу, у школи, в адмінбудівлю. Лише за вчорашній день пошкоджені 9 багатоповерхівок та 29 приватних будинків. Під ударом була також критична та енергетична інфраструктура. Зараз долучаємо до ефіру Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, ми щойно подавали цю інформацію в ефір. За останні 24 години ворог знову обстрілював Херсонщину багато разів. Там і в Береславі вбив двох цивільних, і одного поранив. І сам Херсон, там була зупинка громадського транспорту, якщо я не помиляюся, Білозерське, інженерне. Сьогодні стало відомо, що напередодні пошкодили залізничні колії. Коротше, обстріли йдуть, що називається, на жаль, повним ходом. Розкажіть докладніше про оперативну ситуацію в області на цей час. Дякую. На жаль, дійсно, ви праві. Херсонщина переживає кожного дня майже такі репресії і терор зі сторони ворога на лівому березі. Продовжують атакувати росіяни дронами, артилерією, мінометами. Ми вже звикаємо до нової цієї напасті дронів. На жаль, люди звикають до всього і до цього також. Сьогодні в Береславі чоловік звернувся за допомогою медичною внаслідок вчорашнього артобстрілу. Ви згадали про жінку, яка в розливі Білозерської громади зазнала поранення. Ще одна жінка там звернулася внаслідок вчорашнього обстрілу. Також є чоловік, який звернувся за допомогою внаслідок артобстрілу Велетенського, і чоловік підірвався, на жаль, на міні. У нас також ці випадки непоодинокі, продовжується ехо війни, і ще не раз думаю, що, на жаль, буде нам нагадувати про війну, і після війни те, що росіяни залишили на наших територіях, буде продовжувати шкодити людям. І чоловік сьогодні підірвався в Переславському районі, отримав важкі поранення, доволі такі, його шпиталізували, лікарі надають допомогу. Тобто 5 людей за сьогодні тільки зранку постраждали внаслідок російської агресії. Дуже незвична новина. Я, звісно, не хочу сказати, що щось є буденністю, а щось незвичним, але запитаю вас, щодо пошкодження колії, про які ми сьогодні дізналися, вже полагодили, так? Але я запитаю вашу думку, якщо ви дозволите. Як гадаєте, це навмисне влучання, чи це просто свідчить про інтенсивність вогню, ну, в тому числі влучили і в колії? 100% навмисне, це близько першої години ночі сталося, і це була спланована акція, тому що росіяни потім по своїм фейковим таким телеграм-каналам почали розповсюджувати новину про те, що українські партизани або військові самі підірвали рейку з якихось там видуманих, надуманих причин, і вони почали цю новину також штовхати в свої медіа. Звичайно, люди, які проживають в Херсоні, вони чули цей спочатку вихід на лівому березі, потім приход в рейку. Це, звичайно, там поряд були села, і все це було чутно. Тому важко обманювати людей, які тут проживають, тому що ми, на жаль, все чуємо, і звідки летить, і коли летить. Щодо самої рейки, то дійсно наші залізничники це усунули цю перешкоду, відновили рух, і зранку ми також допомагали доправляти саме ми наші автобуси Херсонської обласної військової адміністрації, допомагали людям добратися саме до Херсону з Миколаєва. Ну, тобто, в принципі, звісно, це погана новина про навмисне влучання в колію, але, в принципі, оцей запасний варіант, він відпрацьований, так, у обласної військової адміністрації, так?
На жаль, це не перший випадок, коли вони влучають і там в залізничний вокзал, і в колії, і в межах Херсону, і за поза межами Херсону. Дійсно, у нас є автобуси, які постійно ще з того часу, коли ми до підриву росіянами Каховського готувалися до можливої там великої евакуації людей, і вона допомогла на цей період, коли евакуювали людей після підриву Каховської ГЕС. Зараз ці автобуси все стоять постійно на готові. Якщо що, то вони одразу будуть вивозити людей. Чудово. А повертаючись до питання загальної безпекової ситуації, от чи свідчить, на вашу думку, оці останні обстріли та, звісно, та вбивство мирних жителів про активізацію ворога на напрямку? Чи так виглядає, ну, я перепрошую, буденна доба на Херсонщині? Я перепрошую за слово буденна, ну, то, до чого вже, на жаль, люди звикли. На жаль, ну, дійсно, ви праві, це буденність наша, трагічна, така трагічний терор, який постійний на наших територіях, особливо прибережних, це буденність. І це видно, ви можете не перепрошувати за такі слова, це видно по людях. Тому що люди вже звикли до вибухів, звикли до навіть до дронів. Вони навіть не біжать там з сховища, не ховаються. Вони просто, ну, якось фатально трошки відносяться до цього. Звичайно, це не можна робити, треба берегти своє здоров'я, але якщо це кожного дня на протязі майже 2 років, вже скоро як 2 роки буде після звільнення, дійсно люди і звикли, і втомилися від цього. Тому, на жаль, це наша реальність. І хочу запитати, от в таких реаліях, дуже важких насправді, наскільки область спромоглася підготуватися до зими в умовах таких постійних обстрілів? Я на сайті обласної військової адміністрації Херсонщини знайшов пам'ятку, наприклад, там розміщення зараз свіжа, про безпечне користування електроприладами. Це от стандартна така новина у цій порі, раніше так було, пам'ятаєте? Чи дійсно автономне електричне опалення зараз, от на цей момент, може розглядатися як альтернатива? Як з електропостачанням у такому випадку в області? Звичайно, ну, у нас є район, особливо там острів, де можливі перебої будуть з теплопостачанням. Тому що вже зараз росіяни, коли обстрілюють цей район, там надземні лінії тепломережі йдуть, і вони, звичайно, руйнуються, пориви виявляються, і потім, звичайно, там система розгерметизовується, і туди виїжджають комунальники, щоб ладнати. Звичайно, в ці періоди тепла не буде в людей, і електричні такі теплонагрівачі, вони якраз будуть будуть допомагати людям пережити ці етапи зими. Але все ж таки ми постійно людям нагадуємо, що краще виїхати на цей період. Загалом по Херсону ми вже там майже на 100% готові до запуску, коли середня добова температура буде 8 або нижче градусів, і будемо вже запускати тепло. При цьому також пророблена велика робота по прибережним зонах, забезпечити людей, які там залишилися проживати, забезпечити дровами, різними матеріалами для опалювання, і ми це вже розробили так на максимум. 38 тисяч сімей не тільки в прибережних зонах, а і інших районів, де є, ну, для незахищених верств населення, тобто сім'ї, також їх також забезпечили за допомогою наших міжнародних партнерів, фондів. Вони надали і паливну деревину, і гроші для людей на цей напрямок. Тому ми з надією дивимося в зиму, будемо робити все для того, щоб люди пережили разом з нами тут і в комфорті, і в теплі. Пане Олександре, я вам дуже дякую за вашу роботу, вам і вашим колегам, і, звісно, за той час, який ви нам приділили. Це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Дякую, і нехай для Херсонщини сьогоднішній вечір буде спокійним, за можливості, звісно. Дякую. Навзаєм. Ну, все добре.